У Житомирській обласній лікарні – історична подія. Вперше тут здійснили трансплантацію нирки від батька до сина. Донору 65 років, реципієнту – 35. Чоловік усе життя страждав на хронічне захворювання нирок і вже не піддавався консервативному лікуванню. Лікування консервативного, даного такого терапевтичного, як правило, такі пацієнти не піддаються. Тому в нього один варіант був – це трансплантація нирки. За життя чоловіка та його батька боролося відразу 25 медичних працівників. Усі мали чіткий план дій, прорахували кожен крок. Операція, якщо можна розділити це так, як дві операції, тобто спочатку був родинний забор нирочки, нирки, тому ця операція десь була з 9 години до 11 і десь з пів 12, десь до 3 години практично була виконана вже трансплантація нирки. Родинна трансплантація обійшлася у понад 300 тисяч гривень. У лікарні наголошують, операцію проведено виключно за кошти закладу, однак незабаром МОЗ відшкодує витрачені гроші. Зокрема, очільник медичного закладу гарантує, трансплантації на Житомирщині надалі будуть абсолютно безкоштовними для пацієнтів. Пацієнти ні одної копійки за дане оперативне втручання не платили. Гарантую, що всі трансплантації, які будуть відбуватися в обласній клінічній лікарні, для пацієнтів будуть відбуватися безкоштовно. Близько року пішло на отримання ліцензії, включення до переліку закладів, які проводять трансплантації, та налагодження співпраці з МОЗ. Допоки ж керівництво проходило усі кола юридичного пекла, лікарі й медичні сестри проходили спеціальне навчання. Додатково вчилися післяопераційному догляду за пацієнтами. 6 місяців йшло відповідне навчання, наші лікарі отримали відповідні сертифікати. Передумовою для проведення трансплантації в нашій області стала пересадка серця у Ковелі. Перший заступник голови Житомирської обласної ради згадує, коли і як це було. 24 грудня 2019 року відбулася трансплантація серця у Ковелі у лікарні. Я тоді позвав Богдана Богдановича, кажу: «Богдан Богданович, їдьте, дивіться». Подивилися, приїжджає і каже: «Володимир Васильович, ми у два, а то в три рази технічно забезпечені краще». Кажу: «Якщо ми забезпечені краще, тоді вам задача йти теж цим штрафом». Нині син та батько у задовільному стані. Лікарі кажуть, усе йде за планом. Але далі не менш важливий етап – післяопераційний догляд та відновлення. Люба трансплантація, особливо нирки, потрібно, щоб вона прижилась. Тому для того потрібен контроль спеціальних препаратів, які приймаються. Загалом на Житомирщині таких операцій потребує близько 400 пацієнтів. Тому у лікарні вже почали думати про розширення можливостей. І нині керівництво закладу підготувало проектно-кошторисну документацію на створення ще однієї європейської операційної зали. До кінця року її планують відкрити. Усі роботи проводитимуть на умовах співфінансування із обласного бюджету та медичного закладу. Зокрема, анонсували, що незабаром у лікарні здійснять ще одну трансплантацію нирки – від дружини до чоловіка. Ми зараз готуємо ще одну трансплантацію, яка, побачимо по результатах обстеження, відбудеться в найближчій перспективі. Згодом розповідають про не менш грандіозні плани. Цьогоріч у стінах Житомирської обласної лікарні проведуть трансплантацію серця. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.